можеш обрати свій шлях, піти в різні боки. Ти можеш потрапити на обкладинку глянцевого журналу або на шпальти кримінальної хроніки. Ти можеш не робити нічого, просто існувати. Це також шлях. Життя цікаве, зрозумій це. Другої спроби не буде. Шукай себе і знайди. Молодіжна експериментальна студія «Олтава». Твій шлях до успіху!